У школі номер 28 учні 9-11 класів відтепер навчаються за 200-бальною системою оцінювання. Свої оцінки учні накопичують, щоб за підсумком семестру отримати 200, розповідає 11-класник Костянтин Куч. Цього року в нас є більше мотивації робити більше завдань, і за це ми отримуємо більші оцінки. Та, якби. З одного боку це легше, а з другого треба якісь зусилля докладати. Учні отримують бали як за виконані завдання, так і за відвідування, каже 11-класниця Кароліна Казюра. За її словами, вони можуть самі підрахувати бали у електронному журналі та визначити свою успішність. Я просто була здивована, тому що я не чула ще такого, щоб в школах була 200-бальна система. Це було неочікувано і досить цікаво. Можна виставити пріоритети на завдання. Є завдання, які мають менше балів, і ти можеш їх не зробити, якщо тобі, наприклад, важче. Директорка школи Лілія Вавринів каже, минулого року 200-бальне оцінювання ввели у 10 класі, а вже з початком нового навчального року долучили 9 та 11 класи. Ця система, яка застосовується у вищих навчальних закладах, саме нашою школою, вона є адаптованою до шкільних реалій. Тобто діти не отримують оцінки, вони отримують бали, які накопичують, які складають. І в результаті за семестр вони можуть мати максимально 200 балів у сумі, яку за певною шкалою ми переводимо потім у 12-бальну систему. Тому оцінка втратила свій такий каральний ефект, вона втратила якийсь такий вплив на негативні, на формування негативних емоцій у дітей. Просто дитина собі, як гаманець, складає свої бали. За словами Лілії Вавринів, така система оцінювання готує учнів до майбутнього вступу у вищі навчальні заклади. Система введена у старших класах. Це є адаптація дітей і до здачі ЗНО, яке оцінюється у 200-бальній системі, і потім до навчання у вищих навчальних закладах, де переважає модульна 200 чи 100-бальна система. Заступниця директора обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Ольга Когут каже, керівництво шкіл може розробляти власні системи оцінювання. В законі України про повну загальну середню освіту, стаття 17, передбачено, що школа може розробляти власну шкалу оцінювання, тобто запроваджувати, наприклад, 100-бальну, 200-бальну систему, рейтингові системи, накопичувальні системи. Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.